Третє засідання восьмої сесії Хуцької районної ради сьомого скликання пройшло під головуванням новообраного голови ради Юрія Іванча. Сесія чи не вперше за довгий час пройшла спокійно. Всі винесені питання попередньо обговорили та опрацювали на комісіях. Майже всі питання порядку денного, які були винесені на третє засідання восьмої сесії, вони були вирішені. Першим на засіданні відзвітував начальник фінансового управління Хуцької райдержадміністрації Іван Губель. Говорив про виконання районного бюджету за перше півріччя поточного року, відзначив, що протягом січня-червня 2017-го до районного бюджету по загальному та спеціальному фондах надійшло податків, зборів більше аналогічного періоду минулого року на 73,2%. Звіт головного фінансиста району депутати затвердили, після чого внесли зміни до бюджету на 2017-й. Наступним про роботу звітував начальник управління соцзахисту населення Михайло Мойсей. Станом на 1.07.2017 року по статистичним даним заборгованості в районі немає. Значить, над нами проводиться відповідна робота по укладанню колективних угод. Звіт заслухали та одноголосно затвердили. Опісля мова йшла про підготовку районних закладів освіти, культури, охорони здоров'я та інших об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період на 2017-2018 роки. Виконуючий обов'язки начальника відділу ЖКХ та будівництва Василь Чопай зазначив, що на 85% заклади до зими готові. Про стан боротьби із злочинністю та охорону громадського порядку на території Хущини також депутатів проінформували. Крім того, внесли обранці зміни до складу постійних комісій, це з питань бюджету, питань законності, правопорядку, регламенту та депутатської етики, а також питань соціально-економічного розвитку. За 20 проти 0 отримала 100, голосувало 2, рішення прийнято. Виникла й необхідність звернутися до керівництва області з проханням щодо фінансової підтримки району. Звичайно, складна ситуація зараз із виплатою і заробітної плати технічним працівникам, і оплату за енергоносії у відділі охорони здоров'я. Ви були самі свідками, що оці питання бажано би вирішити на протязі якогось невеличкого періоду часу. Щодо суми, яка необхідна Хуцькому району для вирішення нагальних проблем, то це 36,5 мільйони гривень. У ході засідання голова Хуцької райдержадміністрації Назарій Павлій запропонував депутатському корпусу направити ще одне звернення вже до Хуцької міської ради. Пропозицію підтримали. Далі пряма мова. Певна частка коштів на утримання будівель, які відносяться до обслуговування населення району і міста, то витрати йдуть тільки за рахунок районного бюджету і тої субвенції на початку року, яка направляється місту. Але в місті зараз є кошти, і за рахунок того, що є нагальна проблема у фінансуванні відділу охорони здоров'я, то ми попросимо депутатів міської ради підкласти своє плече і допомогти профінансувати відділ охорони здоров'я і не допустити якихось заборгованостей, які можуть виникнути. По всіх питаннях районні депутати ухвалили рішення, тож засідання сесії закрили.